Профорієнтація, фінансова грамотність та дорожня карта випускника – це тільки частина ідей для підтримки підлітків, яких виховують в інтернатних закладах країни. У столиці експертів з різних сфер об'єднав унікальний дискусійний майданчик, як мотивувати та розкрити потенціал дітей. Дивіться далі. За одним столом зібралися психологи, чиновники, усиновителі, представники бізнесу, благодійного сектору та люди мистецтва. Вирішують, як підтримати та мотивувати підлітків, які виховуються в інтернатних установах. Тому що підлітки залишаються якось поза увагою. Є щось для дітей, є щось для сімей і для дуже дорослих. Ми приходимо до системної роботи, до роботи з дорослими дітьми, зі старшими дітьми, дорослих людей, дорослих супергероїв, які зможуть сказати: слухай, я поруч, я в тебе вірю, в тебе все вийде, давай. В Україні в інтернатних закладах різного типу перебуває понад 70 тисяч дітей. З них лише 16 тисяч мають статус сироти. Інші там з різних причин. Вони знаходяться, їх сім'ї, в так званих складних життєвих обставинах. І батьки не змогли задовольнити їх потенціал виховання, зростання та навіть годування. Змушені були віддати їх в інституції. Підлітків, які зростають поза родиною, важливо мотивувати. Якомога раніше показати світ можливостей, запевняє телезірка Марина Кухар. Моя мама працювала у будинку в інтернаті. Так? І в нас все моє дитинство, у нас завжди були вдома діти з інтернату. І їм так важливо, щоб їх почули, так важливо увага, так важливо трошки відкрити їхній світ. Ведуча ранкових новин приєдналася до масштабного благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям». Продовжуючи ініціативу особистих зустрічей, вона та її колеги стали амбасадорами акції добра, що триває вже 18 років. Посланці відвідали інтернати та спеціалізовані школи Донецької області, мотивували, шукали потенціал, аби кожна дитина повірила у свої сили. За 10 років системної роботи фонд Ріната Ахметова сприяв усиновленню понад 9 тисяч сиріт. Розпочав роботу з підлітками, а наразі створив унікальну дискусійну площадку. Общество стоит перед задачей, что сделать, чтобы эти дети чувствовали себя полноправными членами общества. И так как фонд Рината Ахметова, он лидер в этой сфере, именно он собирает представителей очень разных сфер для того, чтобы обсудить это настолько с разных сторон, как сделать так, чтобы эти дети почувствовали себя полноправными членами общества. Всі ідеї, напрацьовані в ході зустрічі, можуть стати ще одним інструментом у боротьбі із сирітством в Україні. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Олексій Салівон. Для сьогодні канал «Україна».